Португаль тіє в подібній ролі, як і сьогодні перебуває не вперше. 29-й раз зустрічається він проти команди, яку свого часу тренував. Тому не сказати, що в нього будуть якісь особливі переживання. З іншого боку, ця команда для нього 100% буде особливою, тому що з нею він виграв чемпіонат Франції. Дольберг збиває зараз Дольберга, арбітр був.